Сесія Сумської міської ради позачергова. На початку засідання – урочиста церемонія від імені Поважної ради ордену Святого Пантелеймона. Це найвища почесна нагорода в медицині, якою нагороджують лікарів за професійність та милосердя. Дозволено Поважною радою ордену Святого Пантелеймона нагородити людей, які займалися волонтерською діяльністю, в тому числі. Святкування у нас було на День Конституції. Ми нагородили всіх, хто відповідав і кого подали на це нагородження, але були відсутні два наших депутата. І тому я маю честь і хочу їх привітати. Це Хандурін Дмитро Вікторович за волонтерську діяльність. От. І Кобзар Артем Миколайович теж за волонтерську діяльність. Далі свій депутатський запит озвучує секретар ради. У зв'язку з необхідністю забезпечення безпеки Сумської територіальної громади, мені як депутату Сумської міської ради не зрозуміло, чому в місті Суми відключені камери спостереження, які були встановлені в тому році. Нагадаю, що на їх встановлення з місцевого бюджету було виділено 3,1 мільйона гривень. Чи може це спеціально хтось робить, а ті люди когось чекають саме в гості? Мені не зрозуміло, чому затягнулось процес підписання договору саме з фірмою, яка встановлювала ці камери спостереження. Також задають дуже багато питань правоохоронні органи, чому у них відключена повністю вся аналітика по в'їзду та в'їзду саме в місто Суми, так як камери відключені. Ключове питання порядку денного, заради чого і зібралась сесія – внесення змін до інвестиційної програми «Суми теплоенерго» на 2021-2022 роки. Чому ми зібралися терміново? Тому що це дуже важливе питання. У нас раніше дом малютки і 4 будинки поруч, вони отримали теплогенерацію від котельні аграрного університету. На програм під отримання лімітів аграрним університетом – це завжди проблема перед опалювальною сезоном. Ми вирішили зняти цю проблему і забрати на обслуговування будинки на місто, на Суми теплоенерго. І для цього нам треба відповідні роботи по прокладці комунікацій зробити. Це саме сьогодні ми внесли в інвестпрограму. Це буде підприємство за рахунок своєї інвестиційної програми, не за рахунок бюджету робити. У Сумах два теплогенеруючих підприємства – «Суми теплоенерго» і котельня північного промвузла. Депутати хочуть знати про готовність підприємств до роботи в осінньо-зимовому сезоні. Котельні та теплові мережі підготовлені на 92%. Стосовно Сумської ТЕЦ рівень трохи нижчий – це 78%. Сміливо вас запевняю, ми, як завжди, як вже 15 років поспіль, почнемо опальний сезон вчасно. 20% вугілля на опальний сезон вже на складі. Сьогодні немає повного розуміння, що буде з котельною північного промвузлу. У мене є інформація по боргам великим цього підприємства, які, скоріш за все, також унаслідує Сумська міська рада, і там мова йде навіть не про 100 мільйонів і не про 200. Тобто хотілося б мати чітку картинку ситуації, яка склалася в місті. Суми теплоенерго на сьогоднішній день від запланованих заходів виконали 68%. Це підготовка роботи 13 котелень. Дві топкових, 39 ЦТП, проведено 200 кілометрів гідравлічних випробувань з 318 кілометрів. Ремонт котла на ТЕЦ 100%, це переведення на вугілля марки. Створено запасів вугілля 15 800 тонн. Котельня північного промвузла, проводяться заходи по підготовці до ОЗП. Це підготовка відогрійних котлів 74%. Взагалі підприємство підготовилось на 76%. Що стосується з проблемних питань, це у нас передача прийняття північної котельні до комунальної власності. Зараз ведуться наразі перемовини. Розпорядження міського голови створено робочу групу щодо вирішення питання прийняття в комунальну власність. Обговорення питання триває понад годину. Депутати воліють чітко розуміти всі плюси і мінуси, чим обернеться для громади передача місту теплового комплексу котельні північного промвузла. При умові передачі котельні в комунальну власність, скажіть, будь ласка, які борги,
ідуть за цією котельнею. Щоб люди у місті, наші мешканці міста Суми, зрозуміли, що ніхто нам за одну гривню не передає цю котельню. 27 мільйонів, плюс 27 мільйонів, плюс 22 мільйони на ремонт котла і 30 мільйонів наші зобов'язання перед Сумигаз. Самий основний борг цим буде 300 мільйонів. Тобто нам котельня не надається в одну гривню, ми забираємо її з боргами. Так закон гласить, ми не беремо її безкоштовно. 182 мільйони – це ті, що тянуться вже роками на СНВО, вони автоматом переходять. І по котельні північного промвузла на сьогоднішній день не закриті борги 100 мільйонів за спожитий природний газ. Але ж якщо буде нам, ми компенсуємо їм різницю в тарифах, вони погасять частину боргів, це і перед Суми газ, і частина піде на погашення в НАК «Нафтотрейдинг». Також у них зараз біля 70 мільйонів заборгованість від населення. Того, що ми зараз почули, а це борги понад 500 мільйонів гривень загальних боргів, то це має розглядати бюджетна комісія. І до того ж, Олександре Миколайовичу, я вам нагадаю, що наше поручительство в листопаді по боргам за транспортування, воно ще жодним чином не відображене в бюджеті. А це, в принципі, бюджетне порушення. Якщо ми будемо потім платити по цим боргам, ми як поручитель. По факту ми отримуємо певний майновий комплекс за півмільярда гривень. Я, виходячи з того, що я там побачив, це сьогодні один працюючий котел, один, який потрібно ремонтувати, скільки там, 4 всього котла на підприємстві? 4 котлів котла. Сьогодні працюючи лише один, наскільки я розумію, який готовий до опалюваного сезону. Це застаріле обладнання з низьким КПД, і ну, враховуючи ту суму, про яку йде мова, чи не взагалі не постає перед вами питання стосовно раціональності використання таких коштів, раціональності такого навантаження на бюджет. Тому що нові сучасні котельні, про які ми, до речі, вже четвертий рік з вами говоримо, коштують набагато дешевше, ніж ті борги, які прийдуть разом з цим підприємством. Відбувалася виїзна комісія на КППВ, яка, оглянувши, зрозуміла, і це підтвердив директор, що ми не можемо працювати на сьогоднішній день в такому ж стані. А щоб це все лагодити, потрібні кошти на ремонт, приблизно 20-30 мільйонів гривень. Щоб це всі розуміли, ні про яку одну гривню розмова не йде сьогодні. Щоб відремонтувати четвертий котел, який буде функціонувати як альтернативний, і в разі аварійної ситуації третього котла він підхватить обороти і надасть тепло нашим мешканцям, необхідно 22,5 мільйонів гривень. На жаль, я про це з цього приводу звертався до керівництва Сумської міської ради неодноразово, про що свідчать листи. Також звертався до військової адміністрації про те, що є така у нас проблемна ситуація ще з квітня місяця. Станом на квітень місяць, для того, щоб була можливість відремонтувати даний котел, необхідно було всього-навсього 12,5 мільйонів гривень. Збільшилась вартість на труби, які використовуються для ремонтних робіт конвективної частини котла. Тому, на жаль, сума збільшилась до такого розміру. Скільки буде коштувати обнова котельня? Чи опрацьовувалося питання взагалі? Суми теплоенерго, яке вкладає 78 мільйонів гривень, переводить свої котли на альтернативне паливо, на те вугілля, яке є в наявності, яке можна опалювати котельню і місто, то ми розуміємо, що північний промвузол буде працювати на газу. Тарифи будуть різні, і на газу сьогодні вартість буде більше, ніж на вугіллі. Ми розуміємо, що в перспективі, щоб вирівняти тарифи, нам потрібно буде вкласти кошти в нове альтернативне паливо, той же вуголь, правильно? І щоб перебудувати котельню, ну фахівці нам не відповіли, коли ми були на зустрічі у них там. Я думаю, що вони поки не прораховували це питання. Але я думаю, що це буде теж не менше 20-30 мільйонів гривень. Щоб ми для себе розуміли, що ми постійно, в того старого там, не пам'ятаю якого року, запорожця, так називемо, в кавичках,
будемо вкладати кошти, і мерседеса з нього ніколи не вийде. Повне дежавю. От ми в минулому році точно таку ж проблему рішали, але ситуація зараз набагато гірша. І от ми коли виділяли кошти на ЦКПВВ, то почули, що будуть нам кожен місяць давати звіти, розповідати, чи є у них заборгованість, чи не буде заборгованості, як ми будемо вести себе до того моменту, коли вони нам будуть передавати. Зараз вже серпень місяць, опалювальний сезон на носі, але ми все ж там. Я думаю, ми в минулому році зробили крок вперед, а за цей рік кроків 10 назад. Після прийняття закону щодо не підняття тарифів і не відключення на період воєнного стану ще 6 місяців після того, я не бачу смислу взагалі зараз брати її, не брати. Хай займаються, їх від газу не відключать. А чому ми не розмовляємо все ж таки про індивідуальне опалення? Чому ми не даємо людям право вирішувати самим, як їм опалювати? Зрештою, депутати дійшли спільної думки, що потрібен детальний аналіз ситуації на котельні на основі професійного аналізу фахівців теплоенергетиків та чітких фінансових розрахунків. Час на підготовку такого зібрання обмежений не більше тижня. Дискусія сьогодні з депутатами була дійсно, вони праві в багатьох питаннях, але вони не володіють повністю всією інформацією. Ну, ми теж ще не можемо її оприлюднювати, тому що ще завод не погодився це зробити. Вони на вчора нам дали вже остаточні свої розрахунки по всім заборгованостям їхнім. 326 мільйонів – це те, що вони винні. Їм винні на сьогодні 152 мільйони. Це і мешканці, це і Сумська міська рада по різницю в тарифах, і також деякі постачальники. Та ситуація, яка зараз на котельні, ми її будемо розглядати позитивно в разі, якщо будуть обтяження зняті, що стосується іпотеки. Іпотека на 27 мільйонів. Сьогодні вона зменшена ще на 5 мільйонів, це 22, але все ж таки ми поки що не погоджуємося на цю ситуацію, і ми чекаємо наших погодження керівництва заводу на нашу пропозицію щодо зняття ситуації з іпотекою, щоб якщо ми кажемо дійсно це за 1 гривню, це було за 1 гривню. Тобто безкоштовна передача громаді нашого міста. З міського бюджету кошти виділятися на передачу, на процедуру передачі котельні не будуть. Це можу точно сказати, і треба її закладати в бюджеті. Депіт кредит сьогодні не на користь підприємства, зрозуміло, що є заборгованості, але ми працюємо над тим, щоб ці заборгованості були якомога менше, і ми отримали все ж таки об'єкт уже такий, щоб він був не просто потрібен, він потрібен місту, але щоб було менше обтяжень, щоб які нам треба буде в подальшому компенсувати. Цього року, 12 серпня, вперше в Україні відзначають Міжнародний день молоді. З урахуванням ініціативи молодіжних рухів і організацій та щоб підтримати інтеграцію української молоді до європейської спільноти, в країні змінили дату святкування. У молодіжному центрі «Романтика» з приводу свята відбулась зустріч представників влади з молоддю нашої громади. Присутні могли поспілкуватись з посадовцями та мали змогу отримати відповіді на запитання, які їх цікавлять. Представники влади вважають, для того, щоб зберегти кадровий потенціал в нашому регіоні, потрібно більше долучати молодь до процесів державотворення. В першу чергу, я думаю, що молодь потрібно долучати до всіх процесів державотворення нашого і в законодавчі ініціативи, і створювати величезну кількість молодіжних рад, тому що ми бачимо позитивні приклади, коли молодь надиктовує нам нові класні методи, що ми можемо зробити в нашому місті, що ми можемо зробити в нашій державі. Ми розуміємо, що зараз працює молодіжна рада і ваш хаб, який працює. Ну, ми бачимо реальний результат вашої роботи. І я думаю, що якщо вас долучати до всіх навіть дуже державних таких законодавчих якихось ініціатив, це буде гарним механізмом. Ну і, звісно, якомога більше у вас, щоб у вас було досвіду спілкування між собою, якомога більше крутих проєктів і фінансування з міської ради. В органах місцевого самоврядування дійсно не вистачає молоді. Не вистачає. Не вистачає скрізь. Можливо, навіть там на рівні якогось державного забезпечення, можливо, буде колись введено якісь квоти щодо молодих посадовців в органах місцевого самоврядування, так як є в нас зараз квоти на жіночу присутність там в депутатському складі, так? Можливо, будуть якісь введені квоти для представників молоді в органах місцевого самоврядування. Я вважаю, що це було б дуже
круто і доцільно, тому що сама молодь має працювати не тільки в, скажімо так, відповідальних структурних підрозділах, а й взагалі цілому очолювати будь-які напрямки, які тільки є можливі у міській раді. Також на зустрічі обговорили питання дозвілля сучасної молоді та майбутню форму навчання. Дуже актуальне питання дозвілля. Що хотілося б, ну, от на прикладу громади нашої сказати, ну, дійсно, дозвілля в Сумах, воно, ну, так скажемо, бажає трішки розвиватися в більш такому напрямку все-таки, тому що, ну, є у нас там парки, сквери, але знову ж таки їхній стан. От дозвілля відбувається, ви попрацювали, молодь, да, хочеться вам десь відпочити, куди піти? Ці місця всі можна порахувати на пальцях, да, куди піти, але дозвілля для молоді – це не головніше, тому що в дозвіллі відбуваються нові знайомства, відбуваються нові зв'язки, щось десь дізнався, щось десь почув, взагалі відпочив, емоційно відпочив, якби, да, вже зарядився зарядом енергії, готовий якісь втілювати ідеї, пішов там по парку, подивився, о, який сквер, тут треба щось зробити, дай подам на проєкт, або та може ми тут щось там зробимо. Ну, якби, то дозвілля треба нашому піднімати. Форму навчання буде приймати вуз, але те, що ми проговорювали, що це буде, ну, так от, на думку ректорів, я так розумію, але знову-таки буде військова адміністрація приймати все-таки акцент, як будуть навчатися, але це буде, скоріш за все, змішана форма. Ну, знову ж таки, може я помилятися, бо військова адміністрація повинна прийняти рішення відповідно до нашого регіону. Але, як звучало, що навчаються в онлайн-режимі, а коли будуть практичні роботи або якісь інші, що це буде все-таки очно відбуватися. Привітав зі святом усіх присутніх і міський голова. Я хочу привітати вас з Днем молоді, побажати вам завжди залишатися такими молодими. Якщо ви в душі будете молодими, це точно буде молодість, все життя. Побажати вам всього самого найкращого і цінуйте відносини між собою. Наприкінці зустрічі за вагомий внесок у розвиток молодіжної політики були відзначені почесними подяками студенти і активісти. Запам'ятають на все життя цей день і подружжя Лисенків Олег та Яна, які вважають символічним співпадання Дня молоді з їх одруженням. Також говорять, що з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну вирішили прискорити цей процес. На час початок війни, на жаль, ми були в різних містах. І майже місяць ми були окремо, нам було дуже важко. І тому, коли ми зустрілись, ми прямо одразу вирішили, що потрібно якось іти далі, і вирішили заручитись. Але так припало, і це дуже добре, це так символічно, це так круто. Ми тим молоді, паче в наш час. Працюємо що... тут в Романтиці, в молодіжному центрі, і так зіпало, і це дуже круто. Ми дуже раді. Продовжується боротьба викладачів і батьків кадетів Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус імені Харитоненка» з Державною прикордонною службою України проти переведення кадетського корпусу з Сум до міста Хмельницький. Після отримання наказу ДПСУ від 1 квітня 2022 року колектив закладу та батьки кадетів намагаються зберегти діяльність кадетки саме в Сумах, керуючись перш за все тим, що Сумський ліцей – це навчальний заклад з посиленою військово-фізичною підготовкою, а не 100% військовий, і де навчаються перш за все неповнолітні 13-17 років, а не військові. Після відвідин Інституту вдосконалення вчителів в Хмельницькому, а саме там хочуть розмістити Сумський ліцей, віра в те, що ні в якому разі не можна допустити переведення кадетського корпусу з Сум і в батьків, і у викладачів ще більш зміцнилась. Те, що ми побачили, класи не оборудовані, класи не пригодні для навчання, класи маленькі. У нас, якщо в нас у класі до 30 учнів, до 30 ліцеїстів, то там парт поставити, тобто за санітарними умовами немає там цього. Коридори узенькі, де обладнання ніде немає. Тільки сказали, це будуть ті обладнання, що привезуть із Сум. І виникає питання, а на якому, по якому праву, чи як можна сказати, те, що закупали наші батьки тут у Сумах з першого дня існування ліцею, те, що нам виділяли Суми, держава, зараз переходить у Державну прикордонну службу. Чому? Чому? Все вивозиться, все звідси, не описується, не здається вчителями, кабінети. Далі як там будемо? Як? Життя, укриття там немає для дітей. Це діти, це інтернат. Діти повинні там і ночувати, і вони харчуватися повинні. Показали, там батьки будуть казати, укриття.
Якщо тут міністр освіти приїжджав і покажіть, будь ласка, бомбосховище, де діти повинні вчитися, щоб парти, було обладнання, а наші діти повинні там ночувати. Цього немає. Ну, і коли було одне питання, я задала пану Фігурі, є такий у нас замдейники, ви б відправили свого неповнолітнього сина за 700-800 кілометрів від себе. У відповідь було мовчання. Ну, зрозуміло, яка була б відповідь. А наших дітей нікому не жалко, тобто везіть, беріть і що хочете, те й робіть. Більшість наших вчителів проти. Ми тільки за Сумський кадетський корпус. Це наша земля, це наші діти, це наші кадети, це наша споруда, це наша історія. Ми тільки тут. Ми його починали, ми нікуди не збираємося їхати. Ми, коли прибули, нас взагалі працівники не хотіли пускати на територію, бо зсилалися на те, що це військовий об'єкт і ми не маємо права там перебувати. Але так нам пощастило, що тоді, саме тоді йшов на роботу директор цього інтернату для обдарованих дітей Юрій Іванович, і він нас запустив і показав умови, в яких ми, наші діти, будуть проживати. Значить, їдальня. Їдальня не розрахована на 270 кадетів, вона розрахована на 150 чоловік, і вона дуже маленька. Спальні приміщення, вони не готові, тобто дітям спати ніде. Крім штукатурки і оголених проводів, ми нічого не побачили. Ванні кімнати також дуже маленькі. Стосовно мого питання, як буде діяти система оповіщення, нам пан Труфаненко сказав, що у кожної дитини є мобільний додаток, де оповіщиться по тривогу. Тобто укриття також там немає, воно розраховано лише на 400 чоловік, але воно також не оборудовано. Постійно під час цього, так би мовити, екскурсії нам наголошується про те, що це військовий об'єкт. На території цього ліцею також навчаються курсанти, які вже працюють, прийняли присягу, і вони є військово зобов'язаними людьми. Також нам місцеві жителі розповіли про те, що в 2 годинах їзди від ліцею знаходиться атомна станція, є сміттєзвалище, з якого доносяться, так би мовити, запахи, це будуть відчувати наші кадети. І є ще 3 військових об'єкти, тому я вважаю, що це дуже великий рівень небезпеки для наших батьків. На запитання пана Стужука, коли будуть діти, як саме вони будуть прибувати, він сказав, що це відповідальність батьків, дітей доправляють самі батьки, і ніякої юридичної відповідальності за долю наших дітей вони взагалі не несуть. І наостанок можу сказати, що відношення до нас, батьків, м'яко кажучи, було дуже зверхнім. Нас там не чекали, до нас приставили конвой, навіть, вибачте, до дамської кімнати ми ходили у супроводі працівників ліцею. Тому я скажу, як мати, Хмельницьку взагалі ні, я планую, і моя дитина хоче навчатися саме у місті Суми. Ми давно вже подали позов до суду, ми боремося, і боротьба триває, і я знаю, що ми переможемо, тому що правда за нами. Представники ДПСУ порушили дуже багато чинного законодавства, яке стосується якраз освітніх закладів, бо ми є заклад освіти. Наші діти – це здобувачі повної загальної середньої освіти, тільки спеціалізованої, з посиленою військово-фізичною підготовкою. І додати хочеться мені, що форму навчання, як і міністр освіти сказав, і як є роз'яснення на сайті Міністерства освіти, обирають батьки. І батьки є визначальним і вирішальним фактором. От навіть сумський міський голова сказав, що в тих навіть закладах в Сумах, де є повноцінні укриття, комісія їх прийняла, то директори шкіль мають зібрати батьківські збори, і батьки мають вирішити, чи будуть діти вчитися в очному форматі, чи на дистанційному. От ми з батьками порадилися, ми зробили таку заяву
на виконуючого обов'язки пана Стожука, вказали дуже велику кількість постанов і законів, на які ми посилаємося. І ми прямо таки просимо довести до педагогічної ради ліцею вимогу батьків про дистанційну форму навчання. Тому що пан Стожук стверджує і дуже наполегливо стверджує, що з 1 вересня наші діти чомусь зобов'язані поїхати на очну форму вчитися до Хмельницького. Як ви чули, умов нема, батьки побачили, поїхали. На очність вони всі, ну, я б сказала, вони просто її крадуть з нашої кадетки. Цю всю наочність і Сумська обласна рада виділяла, під програми виділяла кошти. І батьки турбувалися, депутати турбувалися. Наші місцеві, ніяк не хмельницькі і ніяк не представники ДПСУ. То чому зараз вони забирають все те, що нам належить і хочуть собі зробити якийсь там ліцей? Воно наше і нам залишиться, і ми переможемо. У Кіровському мікрорайоні Сум відкрили нову амбулаторію. Сама будівля не нова. Однак будівельники зробили вхід з пологим пандусом, всередині зручні кабінети, сучасний ремонт, нові меблі, електронна система лікарського прийому, таблички зі шрифтом Брайля для інформування слабкозорих і туалет для пацієнтів з особливими потребами. Загалом цілий ряд повсякденних медичних послуг стали ближчими до жителів досить великої міської території. Територіальні мої пацієнти, 70% тут. 70% пацієнтів, які до вас звертаються, да, мешкають в Кіровому. Да. Ну, це логічно. Задоволені люди? Задоволені. Задоволені. Саме головне. Алла Оводенко, лікарка з багаторічним стажем медичної практики, говорить, в амбулаторії є все необхідне для якісного прийому пацієнтів. На сьогоднішній день нема такої прив'язки до вулиць, але ж лікарі, з якими пацієнти уклали декларації, основна маса пацієнтів живуть тут, їм було не зовсім зручно їхати кудись там на Ільїнську, плюс вікова, скажімо, структура населення, що це 60+, багато є населення, і їм не зовсім зручно. Тут є і зупинка поруч, і з цієї, і напроти стороні. Тому люди дуже задоволені. Надаємо послуги сімейні лікарі, ми обстежуємо пацієнтів, кардіограма, ін'єкції, маніпуляції, все, що потрібно для надання первинної медичної допомоги. І лабораторні також? Також і лабораторні дослідження обов'язково. Протягом дня у нас є медична сестра, яка виконує маніпуляції, ін'єкції, щеплення, холодильники у нас є новий, прекрасний холодильник для зберігання, де ми маємо на сьогоднішній день всю необхідну вакцину. Реформи в українській медицині і розпочинались саме зі змін первинної ланки надання медичної допомоги. Були створені в місті два центри первинної медико-санітарної допомоги і сімейні лікарі, педіатри і терапевти почали укладати декларації свої з населенням. Так от, реформа первинної ланки, вона перш за все передбачає наближення медичної допомоги до пацієнта, для того, щоб пацієнтам було зручніше тримати постійний зв'язок з своїм сімейним лікарем. Тому, звісно, як один із напрямок розвитку первинної ланки – це відкриття таких невеликих амбулаторій, щоб вони були зручні як для населення в плані доступності їхньої, так і щоб вони були розташовані в таких мікрорайонах, де, ну, в принципі, проживає така кількість населення, яка дозволить хоча б організувати таку амбулаторію на декілька лікарів. На сьогоднішній день амбулаторії буде приймати 4 лікаря. Вони будуть працювати в 2 зміни. Ремонт був проведений 1 400 000, заклад витратив коштів власне. Обладнання для закладу закуплено за рахунок коштів міського бюджету. Але воно було закуплено ще коли розпочалась реформа, відповідно до переліку необхідного обладнання. Це приміщення могли продати на аукціоні, але зважили на пропозицію від управління охорони здоров'я, говорить міський голова. Адже головна мета медичної реформи – це надати сумчанам максимально доступні і якісні медичні послуги. Сьогодні обороноздатність на першому місці і допомога Збройним силам, але медична галузь повинна також розвиватися, тому що люди хворіють. І хворіють, і вони хочуть отримати саме послугу швидко і якісно. Потрібна амбулаторія. Потрібна амбулаторія в даному мікрорайоні. Ми дали цей список на розгляд, вони обрали це приміщення, ми звернулися до депутатів. Депутати погодилися і змінили рішення, що це приміщення не потрапить в перелік об'єктів, які йдуть на приватизацію або відчуження, але залишить його в комунальній власності для розміщення саме амбулаторії. Тут депутати також і виділяли свої депутатські кошти,
підтримали ми виділення коштів на ремонт сам даного приміщення, на оснащення. Я завжди також підтримую ідею, коли ми кажемо, що ми послугу хочемо наближити до пацієнта медичного, то це саме той крок, який треба було зробити. Тому я вам дякую і буду і також і ми вам дуже всім вдячні. Дякуємо, хто в принципі прийняв це таке разом зі мною таке рішення. Так, це дуже класно. Ігор Перепека – один із найдосвідченіших сумських депутатів. Працює в Раді протягом кількох скликань. Свої депутатські кошти спрямував на облаштування цієї амбулаторії. Я депутат по цьому округу, тому таке добре діло, амбулаторія. Я вважаю, що в кожному районі вона повинна бути. І вважаю, що якнайбільше амбулаторій такі повинні охватувати населення нашого міста. Щоб люди не їздили до своїх там поліклінік чи як амбулаторія, вони могли підійти і отримати першу медичну допомогу. Це дуже важливо, я вважаю, для сумчан. Депутати фракції «Сила і честь» в депутатському корпусі подбали про довколишній благоустрій. Виділяла Дяденка Ірина, вона виділяла кошти до війни і виділялася на амбулаторії, бо були звернення. Потрібно буде робити благоустрій, облаштування, це буде замощення, також підрізка дерев, щоб люди з інвалідністю, люди, які мають якісь обмежені свої властивості, вони змогли вільно користуватися амбулаторією. Загалом у двох сумських центрах первинної медико-санітарної допомоги діють як структурні підрозділи в різних районах міста 14 амбулаторій. Також триває реконструкція однієї з будівель у Курському мікрорайоні під розміщення місцевої медичної амбулаторії. У планах міської влади розширення площ і покращення умов амбулаторій в районі вулиць Прокоф'єва та Івана Сірка і інші значно масштабніші зміни. На державному рівні кажуть про продовження медичної реформи, і ми сьогодні кажемо про об'єднання лікарень, про кластерні лікарні, про підвищення третинного рівня на відповідний рівень надкластерний. Про це вже нова реформа. Ці кошти, які були сюди виділені, це кошти Національної служби здоров'я і частково кошти міської ради, невеликі кошти. Наш головний вклад сюди був внесений нашим приміщенням. Там я підписав це рішення, комісія прийняла, і ми прийняли рішення передати сьогодні в користування нашому першому центру медичному первинної допомоги. І вони, бачите, що вони зробили. Дійсно, я їм подякував, це правильно, я підтримую це. І далі будемо розвивати наше місто так, як ми розвиваємо нашу медичну галузь. У старостинських округах Сумської міської територіальної громади завершили видавати продуктові набори від першого сумського гуманітарного штабу та некомерційної гуманітарно-продовольчої організації World Central Kitchen жителям віком 70-75 років. Таку допомогу вже отримали літні жителі Битицького, Піщанського та Великочернеччинського округів, а цього дня за гуманітаркою прийшли мешканці Стецьківського старостинського округу. За себе отримували? За себе. А вже подивилися, що там потрібно? Ні, ще не дивилася. А скажіть, будь ласка, потребуєте там такої допомоги? Ну, звичайно. Потребують людей, як же. Війна. Автобус їде на Звірятник. Дуже вдячні за допомогу. Прийду дома, подивлюся. А потребуєте такої допомоги? Добре, що дають? Добре, що дають. Спасибо. Добре, що дають. Хороше, все добре, все хорошо. Спасибо вам велике. Тільки дякуємо вам. Спасибо. Очільник громади Олександр Лисенко зазначив, головна мета, аби гуманітарка дійшла адресно до кожного жителя, приєднаних до сум населених пунктів. Ми розуміємо, що сьогодні багатьом категоріям людей потрібна сьогодні допомога. Допомога продуктовими наборами, допомога доставкою цих продуктових наборів. Є два напрямки. Це державна допомога і є напрямок, це гуманітарна допомога, яку де ми шукаємо організації, які займаються цією ситуацією, цією допомогою, міжнародні організації, які нам направляють гуманітарну допомогу, ми її розподіляємо і відповідно відповідним категоріям населення. Чому відповідним категоріям? Тому що щоб було зручно, було все комфортно і був порядок в цьому питанні, щоб не було великих черг. Ми це робимо відповідний період у відповідних закладах, відповідних місцях. І можу зараз прозвітувати, що ми завершили вже видачу гуманітарної допомоги саме
яку організовує місто Суми, наша громада, категорії населення пенсіонерам 70-75. Це 622 набори, які ми вже в старостинських округах, в наших селах, які приєдналися до міста Суми, ми вже видали. І цим ми завершили. Завершили загальна сума наборів, які ми видали ці категорії населення пенсіонерам 70-75+, це 14420 наборів. В наступному це більша кількість, категорія 65-70, це буде 18 тисяч наборів. Ми плануємо роздавати і місцеводичі організовувати в 12 суб'єктах. Коли будуть готові набори, коли відповідно вони будуть сформовані, ми обов'язково всю інформацію, всі наші колеги, друзі, які нам допомагають, це і соцзахист також, і інші департаменти, і структури, і волонтери нададуть дану інформацію. І я обов'язково розміщу у себе на Фейсбуці і також на сайті Сумської міської ради.